Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Володимир Степанов. Протягом ефіру на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете надсилати листи до нашої редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві правоохоронці затримали іноземця. Миколаївські поліцейські приєдналися до всеукраїнської акції «Різдво з копами». У ніч 6 на 7 січня у Миколаєві госпіталізували чоловіка з колото-різаним пораненням живота. Поліцейські з'ясували, що чоловіка поранив невідомий під час конфлікту біля питного закладу на вулиці Космонавтів Інгульського району. Оперативники встановили, що нападником був 29-річний іноземець, який втік з місця події. Слідчі встановили, що того вечора підозрюваний разом із подругою та її родичкою разом відпочивали у барі, куди невдовзі прийшла компанія чоловіків, один з яких став чіплятися до жінок, чим і спровокував конфлікт. Для з'ясування відносин опоненти вийшли на вулиці, де й розпочалася бійка. Слідчі затримали чоловіка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За погодженням з прокуратурою, йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження. Триває досудове слідство, правоохоронці встановлюють всі обставини події, а також перевіряють законність перебування підозрюваного на території України. Різдво з копами. До всеукраїнської акції під такою назвою приєднались і миколаївські полісмени. Свято для дітей влаштували на Соборній площі. За кермом поліцейського «Пріосу», який катає маленьких миколаївців, начальник Миколаївської патрульної поліції Віталій Данила. Він каже, акцію проводять вдруге. Перший день, коли ми зробили це рівно рік тому, ми зробили різдво з копами, катали дітей, і ми побачили, що такий ажіотаж і багато діток, які не знали про це. Тому зробили ми анонс щодо даної події і підготувалися трішки більше. Вже є дві патрульні машини, тому що ми бачимо, багатенько є охочих, які хочуть вже покататися разом з патрульним. Віталій Данила каже, приємно здивувало, що багато хто з дітей казав, що хоче бути поліцейським. Це враження насамперед для мене, як для керівника патрульної поліції, я бачу те, що це потрібно робити частіше і постійно. Тому що саме діти – це наше майбутнє. Бути полісменом, коли вирости, хоче Назар Усачов. Зараз хлопцю 8 років. Ми вже каталися на поліцейських машинах, клацали і говорили в мікрофон. Ян Скачков на захід прийшов із друзями. Каже, залюбки покатався на поліцейській машині та задоволений подарунком, який отримав. Дітям вражає більш загроза, ніж дорослим. І тому поліцейські повинні більш допомагати дітям, ніж дорослим. Щоб діти більш довіряли поліцейським, я гадаю так. Співробітники патрульної поліції підготували для дітей інтелектуальні конкурси. Всі учасники акції отримали солодкі подарунки від копів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше новин дивіться о 8:30.